Не лише в цивільному житті, а й на війні рідні брати Василь і Назар Костишини з Прикарпаття стали опорою один для одного. Старший Василь мріяв бути військовим, молодший Назар пішов воювати, щоб підтримати брата. Щоправда, на нуль першим відправили молодшого. Аби бути поруч, старший брат перевівся у штурмовики. Обидва були поранені. Тепер відновлюють здоров'я також разом в одній палаті. Ми постійно росли двоє, ще з малку у нас постійно був одинаковий одяг, одинакові футболки, одинакові кепки. Ми ще коли були трошки менші, маленькими, то ми бігали, то всі казали, що близнюки. 22-річний Назар розповідає про щасливі роки дитинства разом із на 2 роки старшим братом Василем. 5 років тому старший Василь вступив до лав ЗСУ, а потім перевівся у Нацгвардію. Там пройшов курси командира відділення. Молодший Назар захоплювався програмуванням. Та коли почалася повномасштабна війна, теж підписав контракт. Ми служили разом на одній території, у нас були різні частини, але сусідні штаби, і ми постійно на полігоні пересікалися. Василь дуже хотів бути ближче до брата, тож заради нього вирішив стати штурмовиком. Я знав, що молодший брат буде виїжджати на схід, я ж тоді був в батальйоні забезпечення. Я через пару днів написав рапорт на перевод в штурмову бригаду. Рапорт прийняли, одобрили. І за пару днів я вже був на злагодженні в штурмовій бригаді. У лютому 23-го року Назар у складі підрозділу виїхав на схід, а у квітні у районі Креміної був поранений. Під час бою поруч вибухнула російська міна. Плотно розстрілюють позицію, розбирають її, працюють технікою, працюють артилерією. Спочатку знесилити нас, а потім вже добивати. Уламками Назару прошило руку, таз, ногу та обличчя. На евакуацію чекав 4 години. З позиції до машини побратими його виносили під ворожими дронами та щільними обстрілами. Першим ділом, що вийшло врятувати, то прапор у мене був мій. Він був в бронежилеті, це був, як мій, можна сказати, оберіг. Мене так евакуювали, як то кажуть, чому мама народила, і в одному взутті. Прапор у мене був на грудях, бо я дуже сильно переживав, бо його не втратив. Далі були шпиталі, численні операції та видалення уламків. Та відновитися повноцінно Назар не може і досі. Частину руки я практично не відчуваю. У мене ніякого відчуття немає вже більше року часу. І так само коліно пошкодило. Спочатку був взагалі на колясці, потім на костелях, потім на одному костелі. Вже, дякуючи Богу, трошки поправився, набрався сил. В той час, коли медики рятували життя Назарові, на передову виїхав Василь. Та уже за місяць на Донеччині в районі населеного пункту Спірне ворожий снаряд наздогнав і його. 1,5 метра від мене зірвався снаряд. Я крикнув своєму побратиму, що я 300. Він мені одразу надав першу домедичну допомогу. Поранення руки, був розрив вени з артерією, сквозне поранення ноги, сліпе поранення ноги. В грудну клітку осколки влучили, в таз і в спину. Лікарі з Дніпра, Вінниці та Львова рятували життя, та Василеві заново довелося вчитися ходити. Увесь час хлопці болівали один за одного, та найбільше за обох переймалися батьки. Сивіли. Так, кожні батьки, надзвичайно сильно переживали. Це з боку батьків була максимально сильна підтримка, за що їм дуже велике дякую. Перші, хто після поранення, кого я побачив, це був рідний брат і батько. Тепер брати знову разом відновлюються в одній із клінік Прикарпаття. А я хотів би з ним постійно служити, бути, що я би знав, от в мене є такий брат, він за мене герой, я за ним герою. Але, напевно, на сході, на війні це дуже важко. На сході нема такого поняття, як брат. Тебе там всі як сім'я. Ти надієшся на кожного. Тобі люди за такий короткий період стають максимально рідними. Попри тяжкі травми та інвалідність, брати залишаються у війську. Василь готує новобранців, а Назар чекає на своє нове призначення. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.